Вітаю, друзі! Міжнародні ЗМІ і українські телеграм-канали переповнені інформацією, що американці хочуть купувати українські дрони-перехоплювачі. Чи правда це так? Чи потрібні дійсно саме ці дрони? Чи потрібні технології? Чи навпаки тільки технології використання, тактика і збиття? Ну, давайте про це поговоримо, щоб трохи розібратися. Українські виробники дронів-перехоплювачів повідомляють, що мають потужності для великих поставок за кордон. Це відбувається на тлі запитів від США та країн Близького Сходу, спричиненої війною з Іраном. Про це повідомляє Reuters. І тут же ставить запитання, а що виробляються ці дрони-перехоплювачі? Чи не китайські в них комплектують, чи і відповідь не отримують. При тому Україна відверто сподівається, що криза на Близькому Сході посилить нашу позицію серед партнерів. І це правильне сподівання, особливо коли в тебе є практичний досвід, який ти можеш спробувати або продати, або масштабувати, але в будь-якому випадку використати в своїх інтересах. Україна сьогодні демонструє, що 4-річний досвід протидії російським дронам може стати цінним вкладом в довгострокову безпеку союзників. Єдине, що це знову відбувається не в практичній площині, коли фактично військові аташе повинні бігати по міністерствах і домовлятися, а через знову піар-заяви. Хоча зараз це трохи відкоректували і більше дурних висловлювань Зеленського не чути, і це, до речі, добре. Хтось вправив йому мізки, про це каже Гурмо, про це кажуть представники Міністерства оборони, окремі, ще раз підкреслюю, виробники дронів, і це добре. Але Сполучені Штати та союзники на Близькому Сході вже звернулися до України з проханням про постачання таких дронів. І це суперова новина, і Зеленський, до речі, заявив, що Україна надасть допомогу у відповідь на запит США. Трамп сказав, що він використає будь-яку допомогу, але тут є маленькі запитання. Поясню, про що йде мова. Тому що Україна і сама купує дрони. Ні, не українські дрони, а дрони-перехоплювачі, які виробляє підприємство колишнього гендиректора Еріка Шмідта. Це, до речі, дуже цікава історія, тому що ще в 22-му році Ерік Шмідт запропонував дрони, які можуть протидіяти, зенітні дрони, шахедам. Тоді він зустрічався з Єрмаком і Резніковим, і вони відмовили йому. До речі, якщо б це було використано тоді, то питання шахедів би наступні роки Україну не турбували. Але ж країною керували потужні і незламні 5-6 успішних менеджерів Зеленського, переважна більшість з яких вже отримали підозри в корупції. Тому, їх рівень компетенції зрозуміли, не на корупції, а на оцінці ситуації. Тож Шмідту відмовили. Зараз вже влітку минулого року почали знову проводити перемовини і створили спільне підприємство, яке виробляє. Тож питання, чи будуть ці дрони передавати і чи вистачить Україні? Відповідь поки невідома. І Зеленський теж не уточнив деталі, але джерело, яке обізнане ситуацією, повідомило Reuters, що США і Катар дійсно ведуть перемовини щодо закупівлі українських дронів-перехоплювачів. Можливо, ще раз кажу, що питання саме технологічне. І дозвіл на купівлю технологій, бо це дуже важливо, може допомогти Україні. Але також є й інша інформація. Джерела заявляють, що бригадний генерал Метрос та кілька членів спеціальної міжвідомчої групи, яка займається розробкою та закупівлею засобів протидії безпілотників, відвідали Україну. За словами співрозмовників і деяких злих язиків з Офісу президента, вони обговорювали не купівлю дронів, а вивчення бойового досвіду ЗСУ щодо протидії БПЛА і атакам. І оце найголовніше. Питання в тому, що їм потрібні ті, хто можуть навчити їх використовувати дрони, бо дрони в них є, а виписати стратегію протидії. Іранські дрони «Шахед» змогли вразити американську базу, наприклад, в Кувейті. І там загинуло 6 військовослужбовців. І це от такі втрати, але дуже сильно збентежили американське суспільство. Саме тому почали шукати можливість протидії. А зараз найцікавіше. Шукають те, що можна бути дешевим і ефективним. Американці хочуть придбати щось таке. При цьому армія Сполучених Штатів вже поспішає перекинути на Близький Схід системи протидії безпілотникам, які пройшли бойове випробування в Україні. І це американські системи. Про це повідомляє Wall Street Journal. І тут стає найцікавіше. Збройне лобі в
вкладала гроші в підтримку Трампа. Трампу зараз кажуть, да не треба українські ці дрони, бери наші краще, це ж наші, американські. Більше того, що роблять українці? Вони роблять правильно, з китайських складових ще чогось, а у нас своє. Теж китайське, неважливо, американське переконують його. Найцікавіше, що той же самий Шмідт може пояснити, що, наприклад, дрон для України коштує $800, а для Сполучених Штатів він може коштувати дорожче, бо тоді там лопати продають значно дорожче. Ця невелика кількість систем протиповітряної оборони Меропс відправляється із запасів армії Сполучених Штатів в Європі разом з американським персоналом, який їх експлуатував в Україні та навчатиме інших військовослужбовців. Більше того, американці кажуть, що можуть дуже швидко масштабувати і задовільнити попит. І от тут ми заходимо на конкурентне поле. Питання, хто буде більш ефективним, а також хто зможе пролобіювати свої інтереси. Без цього нікуди не дітися. Американські чиновники взагалі заявили, що додаткові системи будуть надані американською компанією, яка їх виробляє та яку інвестує мільярдер тот самий Ерік Шмідт із Google. Нічого не нагадує. До речі, це те, про що я зараз вам казав. Минулого року США та їх союзники розгорнули кілька систем Меропс у Польщі та Румунії після вторгнення російських безпілотників. Ця система виявилася популярною серед українських сил, а представники США заявили, що Україна, напевно, надасть інструкторів. Тож, ми повертаємось до цієї історії. Наша потрібна стратегія або досвід – це теж непогано. Але це показує, що інколи очікування занадто високі. На жаль, знову інформаційні канали наповнили себе очікуванням, а не реальними прогнозами чи інформуванням населення. До речі, оці використання перевірених Україною інноваційних систем знаменує собою поворотний момент у війні. Україна стала лабораторією для розробки систем оборони, які будуть використані в новій війні, а також в інших новітніх війнах. Більше того, давайте відверто, Україна сьогодні – це полігон. Ми показуємо, чим можна захиститися від російської зброї, ми показуємо, як вона працює, її плюси, мінуси, ефективність. Так, мені це не подобається, як і всім вам, але з іншого боку для нас це можливість. І тут головне розуміти, як це використовується, бо полігон завжди просто юзається одною стороною. Тут важливо, щоб ті, хто юзають з боку України, не забували і про інтереси України. Бо у нас же відомо, ти мені щось зроби, а я тобі дозволю все, що завгодно. Хто забув, двушечку на Москву. Пригадайте, така ж сама історія. Використання оцих, скажімо, засобів Трампа проти Ірану для відбиття іранських атак безпілотниками «Шахед» покаже, наскільки ефективно вони можуть працювати в іншому режимі війни. Кожен комплекс, оцей Меропс для боротьби з дронами коштує менше, ніж $10 тисяч. Ще раз нагадаю, з ним приходив той же самий Шмідт ще в 22-му році. Ну так, для розуміння. І нам пропонували це раніше. На моє запитання деяким проінформованим джерелам, а що відбулося, сказали, що тоді, по-перше, не бачили в цьому потребу, а по-друге, дехто, хто сам виробляв дрони, був близький і зараз близький до Офісу Президента, сказав, що я зроблю не гірше. Не зробив, а Україна отримала проблеми. Комплекс коштує менше 10 тисяч. Це значно нижче вартості систем, які США і їхні союзники зараз використовують проти іранських ракет і безпілотників. Ракети ті ж самі Петріот, наприклад, що перехоплюють, можуть коштувати близько $4 мільйонів, а їх виробництво дуже повільний процес. Тому спостерігаємо, що буде. Але головне тут зрозуміти. Попри все, ми можемо підняти свою актуальність. Ми можемо показати себе, але для цього треба пригадати головний принцип. Не ефектність, а ефективність. Не піар, а дії. І думати треба про державу, а не про свої особисті інтереси. Оце, мабуть, найскладніше для тих, хто сьогодні намагається залізти в цю тему. На жаль. Але сподіваюся все ж таки, що Україна виграє
і зможе отримати бенефіти зі всієї цієї історії. В будь-якому випадку у нас дійсно є практичний досвід, в будь-якому випадку у нас є свої технології, в будь-якому випадку ми можемо це використати в власних інтересах. Головне не втратити шанс, бо на конкурсі по втраті шансів наша влада завжди займає перше місце. Перевірено неоднократно. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і підписалися. Окрема подяка за те, що ви допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємось навколо інтересів України, а це, значить, навколо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.